Бахмут залишається ціллю номер один для російських військ. Щодня на цьому напрямку відбуваються десятки бойових зіткнень. Наші сили оборони стримують ворога. Допомагають цьому злагодженість дій різних підрозділів. Як працюють мінометники, бачив наш воєнкор Руслан Сміщук. Його репортаж далі. Це ділянка фронту між Бахмутом та окупованою Горлівкою. Місце, де попри перевагу у силах, росіяни так майже і не змінили лінію зіткнення. Тут і погода, і головне, місцевість допомагають. День яскравий, якраз їм не дуже йти. Плюс у нас тут, відповідно, комфортне положення для оборони. І оборона виглядає так. Ми прикриваємо нашу піхоту. Відповідно, якщо раптом ворог починає активні дії, то ми його призупиняємо. Коли ми знаходилися в дуже гарячих точках, то кілька разів зривали їх активні атаки, і прикривши тим самим і зберігши життя нашої піхоти. Я готов. Добре, зараз будемо ще раз робити постріл. Капець. Насправді після пострілу починається такий найнебезпечніший час, тому що міну може засікти або спостерігач, або артилерійський радар, і у це місце, де стоїть міномет, потім може прилетіти. Ну потім от зараз. Тому розрахунок діє максимально злагоджено. Це економить час. На поготові Одеса мінометник з чорноморським позивним тримає великокаліберну міну. Вона полетить наступна. 15 кіл. Ти чого важко? Ну 15 кіл – це 15 кіл. Та нормально. Після кожного пострілу мінометники коригуються. Лучше краще попасти, чим просто накидати. Адже менше навантаження на ствол, менше мін. І менше часу ти в ситуації загостреної небезпеки. Бо мінометний розрахунок максимально відкритий саме в час, коли стріляє. Знімаємо дуже обережно, тому що міномет – гарна зброя. Він дозволяє стріляти по навісній траєкторії, уражати навіть закриту там окопами піхоту. Але ця зброя все ж таки досить різкобійна. Це лічені кілометри, тому в ответочку по ньому, якщо його побачить, прилітає там все. Крім того, сьогодні ясна погода, а це значить, що безпілотники росіян бачать на багато кілометрів. Тож треба бути вкрай обережними, швидкими і тих. Ну, якими є мінометники. Були в нас досить гарячі дні, коли стріляли ми під обстрілами у відповідь, або в момент, коли снаряд мені ледве в голову не пролетів. Я бачив, як оця задня крильчатка в нього крутиться, як ціпера. Це було трохи лячно. От зараз, на щастя, не так, але певний час ми проводимо в укритті. Тут можна зняти броню і випити кави чи чаю. З вулиці саме воно. Тут же чесно розповідають про ситуацію. Ми ведемо активну оборону. Такі рідкі зустрічі з противником, вони не дуже то хочуть лізти на наші позиції. Ми їх відповідно вишукуємо, відстрілюємо. Невдовзі ми працюємо вже на іншій позиції. На це вже 82-міліметровий міномет меншого калібру, тож діє він ще ближче до лінії зіткнення. Як ви бачите, знімаю вкрай обережно, щоб не засвітити локацію. Треба допомагати росіянам, і він теж буде зараз працювати. Постріл! Після кожного пуску міни – коригування. Після пострілу збилася бойка, я її наложу знову на основну, щоб кожна міна попадала в ціль. Прямо зараз над ворожими позиціями завіс наш безпілотник, і він коригує вогонь. Це прямо відбувається в режимі реального часу. Хлопці дивляться, куди влучають, і потім коригуються і продовжують такий вогняний тиск на ворога. Саме так зараз виглядає активна оборона тут, на сталих позиціях. Там, де росіянам вдається, незважаючи на втрати, тиснути сили оборони, ситуація напруженіша. Тут на сході триває важка фронтова зима. Руслан Сміщук, Володимир Вун та Ігор Щепець. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.